Дочка твоя я, ненька Україна, тече в твоїх жилах моя кров, моє ти щастя, пісня Соловгіна, моя надія, віра і любов. Я ж пішу, мотавшим каште жина, несуся під звитягу і жалі. Дочка я України, українка, кровинка я священної землі. Я народ, якому правда й сила, нескидна воля і ясна мета. І хай сьогодні трохи задощило, життя у завтра промінь посила. Це ти мені палки пісні даруєш, з яких сплету я сонце і блакить, весну квітучу і дощик розцілую, і пригорну верби зелену літь. Я стану чистим джерелом криниці, щоб немічних і справи напувати, щоб мудрість змогла мені скарбницю від роду до роду передати. Дочка я українського народу, горить яскраво днів моїх свіча, бо роду я того, що сіє й родить, і друзів хлібом сіллю зустріча. Для мене все близьке тут і погідне, співаю справу дня кипучимуть. Для мене радість земля моя рідна, а радість є мрія для століття. Спалю все, що кривдою зоветься, добром я зло насильне спопилю, а ще вогнем палаючого серця зрю любові людям запалю. На тебе одягну я вишиванку, поставлю порослову на рушник, я виспіваю з вуст своїх співанки, з мелодією з ними поміж них. Не дам я рідну мову закріпачить, не дам в кайдани слово закувать, щоб ти ж могла в світу її побачить і голосно над світом зазвучать. Тут стигне жито і цвіте калина, надію щастя доля нам несе. Я поле, небо, гай, я українка, що піднялась зорею над усе.